На фасаді Тернопільської обласної комплексної школи мистецтв встановили, освятили барельєфну дошку науковцю, краєзнавцю, археологу, відомому тернополянину Ігорю Гереті. Так колектив школи увіквічнив ім'я свого фундатора і засновника навчального закладу. Ігор Герета – археолог, поет, мистецтвознавець. Його називали аристократом духу і непокори. Він не боявся говорити про незалежність та боровся за свободу думки. Школа мистецтв – його дітище. Перший і єдиний освітянський заклад в місті мистецького спрямування. На подвір'ї синьо-жовті стрічки на калині, квіти у тон настрою, перші особи краю, вдячні товариші, колеги, учні віддають шану великому українцю. Я з ним знайомий ще з далеких 60-х років минулого століття і по публікаціях у пресі, і по деяких моментах, пов'язаних з краєзнавчим музеєм обласним, в якому дуже багато років праці віддав Ігор Герета. Його зараз дуже не вистачає. Впала колона духовності з його постаті, з його діяннями. Все найкраще, що він робив. Знаєте, найкраще мої діти сказали і внуки. Діти кажуть, тато, ти патріотизму нас не вчив. Ми сиділи під столом і слухали, як говорив Герета, його друзі. І ми жили Україною. Іван Ваврик досі пам'ятає той трагічний день, коли обірвалося життя побратима. Він останній, хто розмовляв з Ігорем Геретою по телефону. Домовлялися про зустріч, відсвяткувати захист дисертації доньки. Договорити не встигли. Я кажу, автобус біля музею буде чекати. І ви після служби Божої ми всі зустрічаємося і їдемо. І в цей час раз обривається розмова. Я кажу, Ігор, ти мене чуєш? Ніхто не відповідає. Кажу, ну, ця влада не може тобі нормальний телефон поставити. Нещодавно в сім'ї Герети народився правнук Ігоря Герети, теж Ігор. Батько би тішився цьому великому подарунку долі, каже донька Ярина. У дитинстві батько між казками навчав мене легенд та розповідав маловідомі сторінки історії, згадує донька. Поміж казки були легенди, поміж легенди була справжня історія. І в мене були, коли я ходила до школи, подвійні стандарти у навчанні, тому що я знала справжню історію, а в школі треба було відповідати на ту тему, де про Бандеру, де про Мазепу і так далі, так як писав підручник. Ну, я, як правило, мовчала, діставала одиниці за такі теми.